Спортсменка, красуня, а тепер ще й чиновник до того ж високого рангу. Наша біатлоністка, чемпіонка Олімпіади в Сочі Олена Підгрушна стала заступником міністра молоді та спорту України Дмитра Булатова. Відповідне розпорядження підписав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Додамо, лише нещодавно Олена Підгрушна заявила, що планує зробити паузу у спортивній кар'єрі. Своє нове призначення та подальший план дій вона поки що не коментує.